нам F-16 давно вже обіцяють, і чомусь, на жаль, термін і та дата, коли у нас з'явиться ця авіація, така потрібна, аби в першу чергу захищати, постійно міняється. Спочатку, нагадаю вам, так, і наш прем'єр-міністр Шмигаль казав, що, можливо, мали би бути в кінці грудня, на початку 24-го року. Тепер кажуть, що в кінці цієї весни, на початку літа, в нас з'явиться перші F-16. Так от, хочу вам продемонструвати кадри. Міністерство Бельгії в себе офіційно продемонструвало, як в Данії наші пілоти навчаються на F-16. І от представник наш, звати його Ігор, розповідає, що він робить кожного дня. Ну, от наш боєць Ігор каже наступне, що моє завдання – це експлуатація, організація польотів, визначення літаків на зміні та людей, які будуть обслуговувати техніку. Активно йде навчання. І хочу вам нагадати також, що президент Румунії Клаус Йоганіс дав згоду на перевезення території Румунії деякої зброї для України та навчання українських пілотів на F-16 в Європейському навчальному центрі F-16 на військово-повітряній базі Фетеші. Про це повідомляє видання DG24. За даними журналістів, Йоганіс листом поінформував парламент про те, що дав дозвіл на транзит військової допомоги для України від Фінляндії, а також на навчання на території Румунії близько 50 українських військових. Питання мають розглянути на зустрічі лідерів обох палат румунського парламенту у понеділок. Голосування у залі, до речі, воно розглянуто було і все прийняли. Голосування у залі має відбутися на наступному спільному пленарному засіданні. Також хочу вам сказати наступне, що окрім цього в Румунії запланували альянс побудувати найбільшу базу НАТО вартістю 2,5 мільярди доларів. Вона більше, ніж будь-яка інша база. Там може проживати 10 тисяч військових разом з сім'ями. Розуміємо, що це на кордоні з Україною, військова база НАТО, і це дуже і дуже добре. Ну і щодо Фінляндії, яка може транспортувати своє озброєння через Румунію, хочу вам нагадати, що офіційно Фінляндія повідомила, що вона збільшила виробництво снарядів в 5 разів. 5 разів, тому що вони потрібні Україні.